Експорт українських аграрних товарів зріс на 20% за останні 4 місяці. Про це на спеціалізованій виставці заявив прем'єр-міністр. Володимир Гройсман запевнив, урядові програми з підтримки аграріїв мають результат. Виробництво розширюється, врожаї зростають. Зокрема, держава передбачила компенсацію вартості сільгосптехніки та додаткові виплати на розвиток фермерства. Бачимо динаміку зростання середньої заробітної плати для працівників в аграрній сфері. Це є дуже добрим сигналом. З іншого, ми самі себе забезпечуємо продукцією, і ми є топ, входимо в топ-10 найбільших експортерів, а по деяким позиціям номер один в світі по аграрній продукції. І тому для мене це завжди була важлива підтримка агропромислового комплексу, і ми утворили декілька років назад абсолютно нові програми, які і сьогодні в цьому році діють.